Вітаю! Наразі знаходжусь на дуже цікавому заході, а конкретно виставці Slow Wine Fair. Давайте в деталях вам розповім, що це таке. Ну, по-перше, ми знаємо, що Венеція завжди більше, ніж просто напій. Це, звісно, історія, культура, традиції, люди, які його створюють. Але як зробити так, щоб ця історія була не тільки смачною, а, звісно, чесною. Чесною для природи, для суспільства, для виноробів. Саме для цього і існує таке поняття, як коаліція Slow Wine, яка є частиною міжнародного руху Slow Food, заснованої ще в далекому 1986 році в Італії Карло Петріні. Slow Wine – це не просто черговий винний рейтинг, це спільнота виноробів, сомельє і експертів, тих, хто цінує вино, створене з повагою до землі, традицій та людської праці. Головна місія коаліції – підтримувати виноробів, які працюють екологічно, етично, відповідально. Slow Wine базується на трьох головних ключових для себе принципах. Перший – це, звісно, якість вина. Тут важливо не лише те, що в бокалі, а як це вино було створено, де росте виноград, як працює винороб, чи взагалі використовує для прикладу хімікати, чи дотримується традиційних методів. Slow Wine шукає не просто добре вино, а вино, так би мовити, зі змістом. Другий принцип – екологічна стійкість. Виробники, які входять до коаліції Slow Wine, а їх, ви бачите, за моїми плечима є дуже багато. Загалом, якщо не помиляюсь, на виставці наразі присутно більше 1500 виробників. Вони не використовують синтетичних пестицидів, хімічних добрив та індустріальних методів виробництва вина. Вони працюють виключно органічно, біодинамічно, зберігають автохтонні сорти винограду, відновлюють ґрунти, дбайливо ставляться до води і навіть зменшують вуглецевий слід. І вчора я мав можливість побувати на одній з таких, називаємо, доповідей, що стосується зменшення впливу вуглецевого при виробництві вина, а саме, коли ми говоримо використання пляшки, то скляної пляшки. І вони наразі дуже активно просувають таке поняття, як використання пляшки з більш тонкого скла, для того, щоб пляшка не важила більше, ніж 450 грам, тому що вона таким чином залишає, звісно, менше вуглецевого впливу. Ну і третій – це, так би мовити, соціальна відповідальність. Це не тільки про природу, а й про людей. Коаліція підтримує чесні умови праці та гідну оплату для виноробів. Вона допомагає малим сімейним виноробням, які не можуть конкурувати з великими корпораціями, і зберігає автентичні традиції, передаючи їх з покоління в покоління. Що ж робить коаліція Slow Wine для підтримки цих принципів? Ну, по-перше, вони щороку випускають гід Slow Wine, і я думаю, ви багато хто його бачили, навіть користувалися, в якому оцінюють понад 2500 вин з більш ніж 300 різних виноробень в всьому світі. Тут, до речі, представлена не тільки Італія, хоча, як кажуть, серце Slow Wine є, звісно, італійці. Тут є і Німеччина, і Швейцарія, Хорватія, Чилі, Японія, Азербайджан, Турція, Мексика, USA. І, можливо, ще хтось, всіх, як то кажуть, не перерахуєш, можливо, десь побачите, як кажуть, на задньому фоні. І вони, до речі, замість, так би мовити, традиційних оцінок на 100 балів, вони розповідають історію кожного вина, його походження, вплив на довкілля. По-друге, вони організовують Slow Wine Fair, в принципі, цей міжнародний винний форум, на якому я зараз і знаходжусь. Він проходить в місті Болонья, в виставковому центрі Болонья Фєра, де винороби і різні професіонали та ентузіасти зустрічаються разом, щоб, так би мовити, змінювати винну індустрію, обговорювати тенденції, впроваджувати нові підходи, як, для прикладу, яку я вам озвучив, щоб використовувати пляшку меншої ваги для того, щоб зберегти вуглецевий слід. І навіть вчора була доповідь одного з виробників, який використовує пляшку повторно. Він каже, це можна зробити максимум до 20 разів.
миючи, як кажуть, стару пляшку, використовуючи їх повторно, щоб зменшити вплив на навколишнє середовище, завдяки тому, щоб не виробляти нове скло. Ну і звісно, як кажуть, ось тепер питання, чому це важливо для нас. Ми звикли думати, що вино це просто пляшка на полиці магазину, але насправді ми розуміємо, що за кожною пляшкою стоїть вибір, яке вино підтримати, тобто масове, безлике, чи те, що створено з душею, з повагою і відповідальністю. Slow Wine – це не просто рейтинг чи виставка, це дійсно цілий рух, який змінює світ вина і показує, що майбутнє виноробство – це екологія, чесність і повага до традицій. І наступного разу, коли ви будете обирати вино, подумайте, яку історію ви хочете випити. Тому що насправді Slow Wine – вино – це вино, яке має значення. Для прикладу вам скажу, вчора дегустував перше в житті вино, яке зроблено в Литві. Ніколи, по-перше, не подумав, що там десь вино, кажу відверто, не дивлячись на те, що я з вином пов'язаний. Ця жінка, яка нам презентувала на спільній вечері, вона нас здивувала, тому що, по-перше, це виключно місцевий сорт винограду. І не дивлячись на те, що в неї, так би мовити, є 4 гектари виноградників, вона виробляє, уявіть собі, всього 750 пляшок вина на рік. Тому що більшу частину займає виробництво соку. Але я вам скажу з точки зору історії, як то кажуть, елементу доторкнутися, що таке виноробство Литви. В даному випадку конкретно її виноробні, це було дуже приємно, відчутно. І треба розуміти, що Литва зовсім не володіє тою кліматичною зоною, яка дозволяє, звісно, отримувати ультрависокоякісні вина в силу того, що просто фізично, банально не вистачає сонячного проміння. Але ми зараз не стільки про Литву, скільки загалом про Slow Wine Food. І, до речі, зверніть увагу, тут навіть є Fiera dell'Amaro de Italia. Тобто тут є всі виробники різних гірких настоянок, які виробляються в Італії. Їх досить є багато. Є в тому числі ті, які отримували високі оцінки. Для прикладу, от, бачите, 94 бали від Wine Enthusiast. Тому, одним словом, є багато що для себе відкрити з точки зору новинок. Ну і саме головне відчуття, що це дійсно є така, знаєте, величезна родина виробників, яка слідує певним правилам, принципам. Їх ці речі об'єднують, вони обговорюють спільні теми, допомагають один одному. Я вперше знаходжусь на такій виставці, організований Slow Wine Fair, і дуже приємно бачити, як неймовірно велика кількість малих виробників знаходяться тут не як конкуренти, не як якісь, як то кажуть, опоненти того одного якогось поля бою, а все ж таки як велика родина, яка обговорює, допомагає, рекомендує один одному. Тобто дійсно одна велика родина. І тут у вас виникло, напевно, питання, яким чином я сюди потрапив. Все дуже просто. По-перше, щоб дійсно дізнатися, підписуйтесь на канал Віталія Ковача, ставте лайки, залишайте коментарі. Таким чином ви завжди будете отримати цікаві для себе речі, які пов'язані з світом вина. А насправді ми бачимо, я є новоспеченим головою громадської спілки виноградарів і виноробів Закарпаття, яка вперше в житті, звісно, прийняла участь в цьому русі Slow Wine Fair. Чому? Що буде далі, для чого і так далі, це, звісно, буде озвучено наступного разу. Тому, як то кажуть, не пропустіть, тому що далі буде цікаво. Сьогодні мене дуже вразили, прям відверто дуже вразили вина Турції. Перш за все, кількістю автохтонних сортів винограду і загалом якістю. Тим паче зустрів виноробню дуже цікаво, де іспанець насправді приїхав в Турцію в зв'язку з сімейними обставинами, закохався в турчанку. І в результаті в 2019 році відкрив виноробню, і скажу вам, прям вразив якістю і особливо назвою місцевих сортів винограду, яких дуже багато. Я навіть не буду осмілюватися їх коментувати. Єдиний, який запам'ятав я білий, це Султані, тобто Султана. Він дійсно гарний. Але наразі мене сюди привело ще одна складова. Я давно хотів дуже побачити пляшку, яка була вже близько 3 років тому придумана в одній агенції Англії, а саме пляшка, яка була зроблена з картону, так би мовити, такий собі бек-н-бокс у вигляді пляшки. І наразі я знайшов виноробню, яка є на сьогоднішній день єдиною в Італії, яка використовує цю тару. І зараз я з ними подискутував, тому хочу вам продемонструвати.